Грандіозна церемонія відкриття із фігуристами та зірковими гостями з футбольного клубу «Шахтар» немов натякає. На льодовій арені намічається щось дивовижне. Хокейний клуб «Донбас», місто Донецьк, Україна! На лід вони виходять зарядженими на успіх. І він приходить на початку другого періоду. Донбас у меншості відкриває рахунок. Олександр Матерухін обікрав голкіпера суперників 1-0. У третьому періоді латвійці відіграються і навіть виходять уперед. Українцям вдається встановити рівновагу лише під завісу зустрічі. Після рикошету найспритнішим виявився Вадим Мазур. 2-2. Все вирішувала лотерея. Після матчеві буліти. Влучний кидок Олександра Васильєва приносить Донбасу вольову перемогу. За це ми любимо хокей. Це ті емоції, які не передати. Тобто, коли ти вириваєш цю перемогу, десь вроде ведеш счет, і потім проігруєш, все переворачується, потім сравнюєш, і потім буліти. Желаю всім такое пережити, але це немножечко нервно. До латвійського «Мого» донеччани в межах групового турніру впевнено здолали сербську «Червену звезду» 7-0 та румунську «Корону» 7-1. І нині вийшли до третього раунду континентального кубку. І якщо візьмуть його, гратимуть із найсильнішими клубами Європи. Для чемпіона нашого континентального покала є велика амбіція грати на наступний рік Champions League, де грають вже тоже за Швеции, из Финляндии, из Чехии, за Словакии, из многих очень хороших стран хоккейной команды. Наступні матчі Донбасу відбудуться наступного місяця у Кракові. Там український клуб зіграє з казахським «Бейбарисом», білоруським «Неманом» та польською «Краковією». Наставник донеччан визнає, нинішня звитяга не минула без спортивного везіння. Водночас додає, щастить завжди найсильнішим. Повезло, тому що парні 2,5 місяці дуже важко працювали. Може бути, десь це і сказалося. Робота даром не проходить. Ще раз суперникам спасибо. Йдемо далі. Понимаем серьезность следующего раунда. Будет тяжело. Будем также работать.